чи могли отруїти його довготривалими діями, щоб це одразу не виникло на когось підозра? Або речовина, яка провокувала би інсульт. Ми знаємо, що буквально кілька років після смерті Сталіна було вбивство Данила Скоропадського, Лева Ребета і Степана Бандери. Ці вбивства, ніхто би не міг подумати, що це вбивство, якби потім Сташинський не зізнався у вбивстві Бандери. Тобто те, що викликало інсульт, крововилив мозок і ознаки природньої смерті. Чи могли подібну отруту використати на Сталіні? Цілком можливо. Перед бальзамуванням Сталіна його розтинали, був кров'яний вилив у шлунок, що при інсульті неможливо. А це є ознака втручання отрути.